Вітаю всіх, хто любить подорожувати та відкривати для себе нові красиві місця. В цьому фоторолику 10 фото із місць, які символізують Черкащину та роблять її впізнаваною. І почну я з обласного центру Черкас. Черкаська дамба, яка з'єднує правий і лівий берег Дніпра, а точніше Кременчуцьке водосховище, і є найдовшою в Україні, біля 17 кілометрів. Якщо проїхати цією дамбою на власному авто, то вона справляє незабутнє враження. А посеред дамби нещодавно зробили оглядовий майданчик, де відкривається чудовий краєвид на водосховище або Черкаське море. На моєму каналі є окремий відеоролик про Черкаську дамбу як туристичний об'єкт. Дивіться посилання внизу. Канів. Тарасова гора. Де похований найвідоміший український поет Тарас Григорович Шевченко. Також це одне із найвідоміших місць в Україні та за її межами. Хто не був, варто побувати. Є на що подивитись та відвідати могилу культового українського поета. Іллінська церква, що на батьківщині Богдана Хмельницького. Вона знаходиться в селі Суботів Чигиринського району. Також вона зображена на грошовій купюрі номіналом у 5 гривень. Це місце також є туристичним на Черкащині. Холодний Яр. Тисячолітній дуб Залізняка. Це також в Чигиринському районі. Тільки на хуторі Буда. Тут розташований цілий туристичний комплекс з колибою і готелем. І на моєму каналі є окреме відео. Називається «Подорож в Чигиринщину». Іменно про ці місця. Дивіться посилання внизу. Умань. Софіївський парк. Один із самих відомих парків України, якщо не самий відомий. Входить у рейтинг один із семи чудес нашої країни. Про цей парк є велика кількість різних відео в YouTube. Це дійсно одна із перлин туристичної України. Острів Кохання або острів Антицерцеї в тому ж самому Уманському парку. На острів можна потрапити за допомогою туристичного парому або човна. Також острів з'єднується з берегом романтичним містком. І головна прикраса острова – це рожевий павільйон. Пам'ятник Малому Тарасу та хата-музей у селі Шевченковому з Венегородського району. Місце паломництва всіх українців на малу батьківщину Тараса Шевченка. Недарма Черкащину називають Шевченків край, тому що на цій землі народився і похований Шевченко. Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні, молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені той дід так приязно молилось, чому так весело було. Напевно, кожний українець знає чи чув цей вірш. Пам'ятник Малому Тарасу з ягням розташований між селами Шевченкове та Моренці з Венгородського району. Це пам'ятний знак географічного центру України. Всі бачать, що тут зображено. На моєму каналі є чудовий фільм про географічний центр. Посилання внизу під цим відео. Верніше, фотороликом. Приїжджайте на екскурсію сюди. Не пошкодуєте. І нарешті каньйон в селі Буки Маньківського району, через який тече живописна річка Гірський Тікич. Це місце – одне із туристичних перлин Черкаського краю. Тут є де відпочивати і чудово провести час. На моєму каналі є фоторолик про цей каньйон. Посилання внизу. Всім, хто дивився, удачі! І не забувайте про лайк!